Скільки отримує депутат, голосуючи за бюджет? Один мільярд для першої леді. Куди підуть наші гроші? В гостях студії Політека онлайн лідер політичної партії Рідна країна Микола Томенко. Пане Миколу, вітаю вас. Вітаю. Ми з вами говоримо про державний бюджет України, який ще наразі не підписаний. Чому? Ну, взагалі, це таємнича історія. Я хочу нашим телегачам нагадати про те, що влада спозиціонувала цей бюджет як самий вчасний, оптимальний і такий, що в історії українського народу ухвалений до 1 грудня і не під ялинку. Да, і це, мовляв, великий успіх. Насправді, ну, для тих, хто спеціально займається, я відправляю до сайту Верховної Ради, можете подивитися висновок комітету бюджетного. Я своїм парламентським досвідом перше читаю такий висновок, де комітет підстрахувався, думав, Бог його знає. Значить, який остаточний варіант підпишуть. Він написав, що, по-перше, між першим і другим читанням текст їм дали на 16 днів пізніше. І вони. Чітко в висновку офіційному написано, і ми не, не можемо в такий короткий термін, за день чи за два проаналізувати весь цей бюджет. Тому ми можемо дати загальні якісь рекомендації. Друге, комітет каже, що взагалі е, уряд не питав жодного фінансово-економічного обґрунтування, чому він змінив ті чи інші статті. Ну, це наша типова історія. В кінці вони підтримують в другому читанні з поправками, тобто не говорять, що. Все вони швидко не, прочитали. Да, не знають, вони не стають прочитати, не знають, яка аргументація, ну, підтримують, оскільки я. Така політична лінія. Якби це перший ну, абсурд цього, цієї історії. Другий абсурд полягає в тому, що навіщо вночі, е, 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 як я кажу, що е, ну, загально, якого, що це за бюджет? Це бюджет. Нічний, бо вночі його обуріл зранку просить. Це п'яний бюджет, тому що журналісти, експерти говорять, що не можна було зайти, значить, там така атмосфера алкогольна стояла. І, і це виборчий бюджет Депутати пізніше, працювали. Да, пізніше скажу, чому, чому я називаю його виборчим. Але тепер трапилась парадоксальна історія. Якщо ви спішили, якщо ви казали, що Бог з ним уже хай вночі працює, до 1 грудня нам те кредит отримати, треба отримати і так далі. На сьогоднішній день ми по факту з нами ведемо розмову, значить, минуло 13 днів. Значить, Через 13 днів ще бюджет не підписав голова Верховної Ради. А регламент передбачає, що максимальна кількість днів у комітеті закон знаходиться 10 днів, максимальна кількість 2-5 днів у голови Верховної Ради, а потім вже дедлайн йде для президента. Тобто, вже між комітетом і головою Верховної ради вже ну одна норма закону про регламент порушена. Тобто, так поспішали, поспішали, а зараз не підписують. Да. Моє пояснення таке, що очевидно, це перша ця нічна і п'яна історія. Да, вона призвела до того, що є нестаковка. Є дві версії: перша версія полягає в тому, що. Не проголосували перед бюджетом голосування зміни до податкового кодексу. Не проголосовано кілька норм е, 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 збільшення дохідної частини. Якщо не збільшили дохідну частину, то відповідно е, е, видаткова якби просідає, і мовляв, що треба повернутися спочатку е, доголосувати те, що не проголосували, Потім підписувати. Друге пояснення ще простіше е, е, вночі. Так багато е, запропонували речей, що не знають як кому що обіцяли і куди що це внести. Тому що насправді все. Да, нас ну можна, але е, насправді. Там же як, ви бачите, як значить, там до президії підбігло 10 чоловік, потім 15 чоловік, потім 13. і з тим всім обіцяли з голосу, не з голосу. Тобто, це типова сумна історія, як не треба ухвалювати основний фінансовий документ України. Але ну, ми з вами можемо відстонути говорити, тому що насправді, ну, по базових параметрах, звичайно, ми маємо табличку підготовлену до другого читання. От дивіться, бюджет скільки складає сторінок, щоб наші глядачі розуміли, який це за зараз. Ну я обсягом думаю, там, напевне. До, до, до 200 сторінок, я думаю, з додатками, я так розумію. А, да? до 200 сторінок, да, так? Я думаю, то, да. Майже як диссертація докторська. Я зрозумів. У бюджеті закладений мільярд для фінансування президентського фонду. І це доволі така обговорювана тема, і всіх, всі непокояться, навіщо? Для чого. Ну, це таке ноу-хау нинішнього президента. Поясніть, для чого. Ну, для дійте, чого я, це я, мільярд? Я, от коли мені кажуть про фонди, я завжди кажу, що ні, я не знаю жодної цивілізованої країни, де би посадили. Дові особи е, е, першого рівня діли бюджетні гроші. От Спочатку був створений прецедент, і в нас народ спокійно У Нас дружина президента Марина Порошенко очолила український культурний фонд. І е, е, є такі приклади у світі. Але коли дружина президента першої леді очолює фонд е, е, з меценатських і бізнесових благодійний, грошей, фонд. благодійний фонд, це вперше в історії і Європи і України вона очолила бюджетний фонд. До речі, на на цей рік закладено не мало на багато Мільйонів, майже мільярд. І ніхто би не сумнівався, може вона не впливає. Ну, за минулий рік експерти проаналізували, там цікаво це як фонд дружин при владі. Тому що дружина Зубка на свою організацію отримала якийсь грант, ще хтось отримав грант і так далі. А тепер ще, але тут є нюанс такий: цей фонд існував фізично, під нього був закон. В е, новий державний фонд на наші гроші президента України, е, е, по-перше, з порушенням регламенту, тому що в першому читанні немає. Ну, традиційна історія. Да, так, так, як між іншим, чергове порушення регламенту. І він з'явився, його юридично не існує. Ніхто не знає, що таке фонд президента. Тобто, фактично, мільярд Бу закладений. На структуру якої не існує. І найсумніше, що я вам скажу, що ну, деякі науковці мочать, деякі не мочать, а насправді це гроші, які передбачалися на інший фонд, який створений. У нас, згідно законодавства, з цього року починає працювати Національний фонд підтримки наукових досліджень. І він задумався, щоб відійти від трошки у нас академії, де ви знаєте, у нас і президенту Академії 100 років, і батько віце-президентом по 90-80 по 80 років і так далі. І молоді науковці не часто отримують гроші на свої проєкти. І задум був правильний, що створити фонд з незалежною наглядовою радою для того, щоб ділити ці гроші. І на оцей фонд, який вже створений, Дали 200 з чимось мільйонів, а не існуючий фонд президента дали мільярд. Тому для мене це абсолютно очевидно, що в виборчий рік ну, якби президент буде приїжджати і говорить, от ми дали вашому там випускнику там Прикарпатського університету, а ми дали значить, там Львівського університету і, і спасибі, що я дав. Ну, Наші гроші, ну, ніде в світі такого немає. Більше того, українська презид... Да. Але в президента є гроші і на стипендії. Я відкрив вам таємницю. У президента є стаття, яка передбачена Конституцією, яка ми фінансуємо його діяльність. Значить, і, чесно кажучи, ну якби президент не бідує. От дивіться, державне управління справами при президентові. Значить, коли е Петро Олексійович став президентом у 2015 році, він мав в цій структурі 1 мільярд 146 мільйонів. Зараз він має. 2 мільярди 475 мільйонів. Тобто в більше як два рази ми, ми видатки йому збільшили. Ось цього ось цих грошей він може зробити президентську стипендію, премію. Це, до речі, передбачено фондні Да, А от виходить, ще плюс один мільярд, що прямо до порушує такого. якусь історію. Тому я додаю до своєї тези п'яного і нічного ще й виборчий, тому що тут за закладені такі речі і так далі. Ну, якщо вже ми зачепили за структуру влади, ще два слова скажу: взагалі у нас. На першому місці уряд іде, тому що якщо подивитись відсоткове відношенню, то видатки на утримання апарату Гройсмана або секретаря кабінету міністрів в нас ройшли більше увага, як чотири рази. В 2015 році я спеціально роблю 2015 рік, бо щоб не сказали, що там Янукович, що п'ятнадцятий рік – це бюджет першого року. Влади після, ну як ми кажемо, майданного уряду от пане Миколи, розкажіть, будь ласка, з суто практичної точки зору, а хто вирішує, кому скільки грошей? Там, наприклад, десь там 5 мільярдів, де 4 мільярди. Як оце вирішується? Е, ну вирішує. Ну, ми кажемо, що у нас умовно кажучи, є там сімірка, якась людей, значить, яка керує. Но, насправді це уряд. Сьогодні бюджетний процес я такий, де депутати дуже мало впливають. Е, про депутатів як купують їх голосне, я пізніше скажу. То тобто, насправді це якби керівництво держави вирішує кілька людей. Тому що ну, депутати взагалі до другого Ніхто до другого читання не може вносити зміни, тільки Кабінет міністрів може вносити зміни. До речі, ця поправка була внесена е, урядом Азарова при Юнуковичу. Я коли був у парламенті, е, е, зареєстрував законопроект, щоб повернути е, можливість депутатам від імені громади чи там комітетів вносити поправки до другого читання. Вона не проголосована. Тому, от фактично, це Гройсман каже: А що у нас на утримання секретаряту? Так, от, в 2015 році на утримання апарату, фактично, прем'єра, було 260 7 мільйонів. Зараз 1 мільярд 119 мільйонів. Тобто, більше. Це. 4 до речі, ще один аргумент, це ви сказали, як вирішувати. Мені здається, взагалі це ледь не з голови. Тому що між першим і другим читанням ми знайшли унікальні штуки. От, наприклад, вам і так закладено збільшення видатків, а до другого читання ще збільшилось. От, наприклад, наскільки? Наприклад, унікальна у нас є структура державна охорона органів державної влади посадових осіб, яка в три рази. Раніше так, було сформульовано. Да, 431, зараз мільярд 300. Але між першим і другим читанням туди дало ще плюс 100 мільйонів. Генеральна прокуратура, ще плюс 100 мільйонів. Отові собі ми сидимо серйозні економісти, експерти. Як може бути обґрунтовано 100 мільйонів? Це так, так тобто зараз 100, зах... 100 мільйонів. Тобто захотілося намалювали 100 мільйонів? Да. Захотіли, намалювали 150 Ну, не тобто, може рівно бути зодно економічне додати. обґрунтування не Звичайно, це не, це не даремно комітет бюджетний сказав, що без фінансово-економічного року. Чому ще 100, а не 97, не 96? Пане Голодовіце, бюджет – це насамперед мова цифр. От загальна сума за всіма статтями на оборону і безпеку, оскільки це наразі є дуже актуально, становить 211 мільярдів. З них Міністерство оборони і Головне управління розвідки 108 мільярдів. Витрати на СБУ, службу зовнішньої розвідки – там мільярдів. Витрати МВС і Нацполіцію 61 мільярд. От на вашу думку, це відповідає інтересам держави? Чи дійсно хтось боїться тут внутрішніх загроз? Однозначно не відповідає, тому що виглядає таким чином. Я завжди приводжу приклад, коли ми ходимо по Києву, значить, і не ображаючи цих хлопців, вони теж свою роботу роблять. Коли ми бачимо таких вишколених, як з фільмів про голівудські фільми, значить одяг, зброя і так далі, значить які охороняють. Структури влади, і, і ми дивимося, як виглядають люди, які стоять там на умовному кордоні в Донецькій і Луганській області. Тобто фактично в нас вийшло, що в нас є елітні підрозділи з точки зору і забезпечення одягом, і зброєю, і, і статусом машинами там, і так далі. І є ну, такі і патріотичний сегмент власної армії, яка стоїть сьогодні там в землянках, умовно кажучи, бліндажах і таке інше. І я вважаю, що ну, це. Хитрістю або ну я такою я цинізмом заведення в статтю оборони, заведення. Фінансування міністерства навіть при цій повазі національної гвардії, тому що да, Національна гвардія свій час активно долучалася до оборони України. Зараз вона фактично є структурним підрозділом по обороні влади від народу. Тому я би це розводив однозначно, щоб ми розуміли, як ми фінансуємо оборони, ми повинні бачити не просто Міністерство оборони, ми повинні бачити розбивку, значить, це йде там на харчування, на забезпечення, на озброєння і так далі. І так далі. Тобто історія, от, наприклад, з Керченський протоці Сказала, що насправді все, що стосується озброєння, це так само провальна, провальна історія, тому що при всій повазі до, до, до там, ето ленінської кузні, чи як вона називається, Порошенка атеперетігібка, що не можна воювати і захищати море від Росії катерами Гюрдза. Очевидно, треба хоча б один корвет добудувати. І е, чи домовиться з нашими братами і побратимами американцями чи іншими, для того, щоб мати якийсь флот. Тому оця хитрість така. Значить, завести охорону влади е, в е, оборону України, е, неправильно, я тут з вами погоджуюсь. Пане Миколу, я кажуть, питання на ДСР. Так скільки коштує голос депутата за бюджет? Е, дивіться, якщо б так сказати, е, ну, 240 проголосували. Давайте зараз порахуємо. Я нарахував в прямому ефірі порахуємо. 240 проголосували. Чотири, до речі, унікальна історія. З опозиційного блоку проголосували чотири, чотири чоловіки, в тому числі рідний брат Добкіна. Значить, проголосували за. а Потім наступний день всі чотири сказали, що вони не голосували. У Мене питання їх крали картки. Вони були обкурені, я перепрошую, чи п'яні, що вони голосували. Тобто, я розумію, один чоловік випадково, а 4. Тобто, можна, давайте віднімемо цих чотирьох. Це ж класик з Росії не думаю, да. знаєте. Значить, 236. Значить, тепер дивіться: Прям, прямий, прямий підкуп фактично депутатів це стаття, так званий фонд регіонального розвитку на округи депутатів. Туди закладено 4,9, ну вважаєте, ну, 5 мільярдів. От ми 5 мільярдів, якщо ділимо на 200, там, умовно кажучи, 36, ну по списку можна взяти тих людей, яких партія заставила голосувати і так далі. і так далі. Тобто, фактично, десь як мінімум 100 депутатів, це із цих 236, 100 – це мажоритарники. От 5 мільярдів ми ділимо на 100, значить, так, і виходимо е на загальну суму. Це виходимо, значить, що ми е е десь 50 мільйонів. От цих мажоритарників десь 50 мільйонів середньостатистичному депутату отримує на округ. За те, що він підтримав голосування за бюджет, я не рахую вождів. Вожді отримують серйозніші речі. Ну, для прикладу, я вам скажу, що, наприклад, ну, ми е, е, хоч... тобто і... 50 мільйонів за те, що ти бюджет? Голосуєш, голосуєш за бюджет. Так, да, на твій округ отримали. Ні, ну звичайно, там буде будуватися якийсь об'єкт. Але ми зрозуміємо, що Україна mm -hmm. спеціальна країна, тобто ця фірма буде або брат буде депутата, або сват буде депутата, і так далі. І так далі. Він буде будувати або суперядники його. Ми знаємо цю всю історію з будівництвом, як закладаються ці кошти і без Посередньо ви як депутат ці гроші освоїте. Але це простий народ. Чому я сказав 236, 100? Тому що, наприклад, є просто депутати, які партія заставила, значить нікуди не дінеся. І так ти зарплату, дотацію отримаєш, так немало, непогано. Ну, не вождь сказав голосувати, Так, да, голосувати. Це да. десь до 100 мажоритарників. Тепер вожді. Вождям це не гроші, це ж не серйозно. Ну, от, наприклад, якщо взяти, хто допоміг, БПП, Народний фронт, вони хоч при владі, в коаліції, от чому колишні регіонали з відродження волі народу. Дивіться, відродження. Хомутінік разом з Веревським, відомим нашим олійним олігархом, він співвласник, ну, як так, пише а скільки преса. А, які вожді отримують? Значить. Вожді, ну, треба аналізувати. Ну, от, Експерти говорять, ми не побачили остаточний результат, що, наприклад, державна дотація агро нашим аграрним олігархам, значить, от, вважають, що, наприклад, оце олійний, олійний холдін чи олігархи значить, отримують, можливо, півмільярда державної дотації. Да? От, наприклад, для вождів десь півмільярда дотації піде. Хто лобіював іншого курячого олігарха, він мільярд отримав, ну теж він отримує, значить, може не мільярд, трошки менше. Там, наприклад, знаменитий Антон Яценко, батько тендерної палати, тепер придумав реєстраційну палату, що ви розуміли, експерти говорять, що це означає? Це означає, що я прокладки, ви за будь-який, коли ви на платформі. Му, заходити фонду державного майна, хочете дізнатися, як відбувається приватизація, чи брати участь в приватизації. Ви реєструєтеся і платите гроші. Платите гроші зразу не державі, а прокладкам цим, які створені відповідними структурами. І так, якби можна кожну фракцію ще якби керівників до аналізувати, подивитися, хто скільки отримав. Тому ну це занадто дорого. Ми платимо тобто за бюджет, прийнятий бюджет. Тобто про бюджет 2019 року, окрім того, що ви говорите про те, що це п'яний. Виборчий і ще? Вибор... П'яний, виборчий і нічний і нічний можна ще сказати, що він і корупційний і корупційно, Тому що корупційні ризики, ну можна скрізь писати прізвище. Да? Тут, значить, тут прізвище писати, що це тому депутат або його фірмі, або його союзникам. До речі, хтось мене запитує, а що ж таке, на що у нас не буде пожежних машин? Тому що коли ми кажемо пожежні машини, ми розуміємо, радикальна партія ліжка на пожежні машини будуть. Це підприємство, пов'язане з радикальною партією, фінансується. Просто як мені говорять, що вони ще хотіли додаткові якісь кошти, наче вони їх не отримали і відпрацюють голосуванням іншим на підтримку уряду, як, як пише преса сьогодні, про мотивації тих чи інших фракцій? Голосувати. Зрозуміло Ну, власне складається достатньо така сумна, песимістична і нерадісна картина, яка пов'язана з бюджетом на наступний рік. Пане Микола, дякую вам за цю розмову. Микола Томенко, лідер політичної партії Рідна країна, був гостем студії «Політека онлайн. Підписуйтесь, ті, хто ще не підписався, наші шановні глядачі на наш YouTube канал. Залишайтеся в курсі актуальних новин України та світу. До зустрічі. Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал Політека Онлайн.